Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні продовжуємо рубрику «Поради для кролівників-любителів». І відповім на таке питання, яким має бути приміщення для кролів. Ділянку для кролеферми потрібно відводити не ближче, як за 50 метрів від житлового будинку. Її вибирають з розрахунком перспективи розширення ферми. Приміщення рекомендується будувати на підвищенні, подалі від заболочених місць, фасадом на північ чи схід. Теплоізоляція приміщень обов'язкова, оскільки крім економії корму, вона забезпечує постійність температури і вологості. У літній період повітрообмін повинен становити 6 метрів кубічних в годину на 1 кілограм живої маси кроля. Кролівники-любителі часто не враховують, що без достатнього об'єму приміщення, а це 2,5-3 метри кубічних на голову, неможливо забезпечити нормальний повітрообмін. При меншому об'ємі приміщення доводиться штучно посилювати вентиляцію, а це створює протяги, які призводять до захворювань. В наших умовах більшість кролівників з весни до пізньої осені утримують кролів не в приміщеннях і лише взимку під час окролів переводять їх сюди. От і все. Ви щойно ознайомились, яким має бути приміщення для кролів. У наступному відео розповім вам, яким вимогам повинна відповідати клітка для кролів. Тому не забувайте підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. Дякую вам за перегляд! Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!